Шлях від Бердичева до Житомира близький, а від Житомира до Ізраїля у рази довший. Цей недовший шлях подолали плащаниці Святої Богородиці і на короткий час зупинились у Крестовоздвиженському храмі міста Житомира. Відстань від Бердичева до обласного центру допоміг подолати благодійний фонд «Лав». Ми приїхали з Бердичева і за допомогою Анжеліки Вікторівни Лабунської, вона організувала ці поїздки безкоштовні. Ну, ми приїхали, тому що у нас хвора дитина. Ми приїхали от фонда Лабунская вместе с другими бердичевлянами, которые хотят посмотреть на эту икону. Но это важное событие, потому что, как я понял, в Иерусалим ее всего лишь один раз в год публично выносят для показа. Поэтому нельзя пропустить. Щогодини від пам'ятника Тараса Шевченка відправлялись автобуси, наповнені людьми, які хотіли доторкнутися до святих плащаниць. Загалом, за підтримки фонду Анжеліки Лабунської, 12 автобусів, а це близько тисячі бердичівлян, змогли абсолютно безкоштовно втілити одну зі своїх мрій – доторкнутися до святих реліквій, до яких навіть у Ізраїлі допускають лише раз на рік. Я вважаю, що якраз наша духовність – це те, що нам сьогодні не вистачає, що ми забули, що ми люди, і ми, знаєте, інколи їмо один одного. Мені здається, що треба схаменутися. Якраз такі події, і вони дають змогу людям відчувати, що вони є люди. Жити потрібно з любов'ю та Богом у серці. І головне – це пам'ятати на кожному життєвому етапі. Добре про це знають у благодійному фонді усі без винятку, а тим паче його засновниця Анжеліка Лабунська, яка разом з усіма бажаючими бердичівлянами відвідала храм.